А ви знаєте, що більшість українських компаній з кіпрським корінням займається нерухомістю, що зазвичай українці не оформляють більше однієї компанії на одного кіпріота. І взагалі, що Кіпр – це не зовсім офшор, а так званий офшор. Але і це ще не все. Сьогодні я розповім, як шукати справжніх бенефіціарів кіпрських компаній за допомогою відкритих даних. Поїхали! Всім привіт, з вами Юконтрол, і сьогодні говоримо про Кіпр, бо реєстри саме цієї острівної країни вже зарелізані в системи. Але про них трошки згодом, а зараз трохи цифр. Торік в Україну найбільше прямих інвестицій надійшло саме з Кіпру. Експерти вважають, що це українські гроші, котрі пройшли через лібералізовану систему оподаткування острівної країни і повернулись на батьківщину. Хто знає, можливо, це так. Саме тому наші аналітики проаналізували всі українські компанії з кіпрським корінням і виявили дуже цікаві результати. Отже, виявляється, що в Україні працює близько 6 тисяч компаній із власниками на Кіпрі. З них 2388 компаній – це малий бізнес, 554 – середній і ще 459 – великі гравці. Решта, на жаль, не показали своїх офіційних доходів, тому говорити про них ми не можемо. Але хто є власником всіх цих підприємств? І це хороше питання, особливо зараз, коли в Україні запрацювали нові правила проведення фінансового моніторингу. Нагадаю, що перед тим, як провести велику транзакцію, в 400 і більше тисяч гривень, суб'єкт первинного фінансового моніторингу повинен виявити кінцевого бенефіціарного власника свого контрагента. До речі, більше інформації про Фінмон ви можете знайти внизу під відео. Повернемось до дослідження. Наші аналітики виявили три типи організаційних структур кіпрських компаній. Перша – це коли реальний власник має офшорну компанію, яка є учасником української компанії. Водночас діловодством, окрім директора на українському підприємстві, може займатися секретарська компанія або секретар. У другому випадку функції власника може виконувати кіпрська компанія, а в третьому – довірена особа або номінальний власник. Найчастіше це кіпріот-юрист, якому реальний кінцевий бенефіціар довіряє право бути власником. А ще в одній компанії може бути кілька довірених осіб, і це може свідчити про те, що реальних кінцевих бенефіціарів теж кілька, ну а може і не свідчити. Знаю, все це дуже заплутано, але схема реально працює, бо завдяки їй реальний кінцевий бенефіціарний власник приховує свою особу і заробляє гроші. Але наше з вами завдання, нагадаю, виявити такого кінцевого бенефіціарного власника, щоб не потрапити під дію закону про Фінмон і не отримати штраф чи позбутись ліцензії. І тут нам на допомогу приходять відкриті дані системи YouControl. Заходимо в картку компанії і, якщо засновник кіпрська фірма, копіюємо її назву і починаємо новий пошук. Для цього слід змінити прапорець пошуку на кіпрський і вставити скопійоване або ввести назву компанії кирилицею чи латиницею. Далі обираємо із запропонованих варіантів найбільш релевантний і дивимось його досьє. Тут ви можете переглянути анкетні дані підприємства і замовити платну виписку. А вже у виписці може міститись багато цікавої інформації, яка допоможе виявити кінцевого бенефіціарного власника кіпрської компанії, а отже і власника українського підприємства. Це можуть бути відомості про бенефіціарів або акціонерів компанії і їхню частку власності, фінансові звіти, висновки аудиторських компаній, дані по іпотечних заставах та інших обтяженнях та історичні дані. Зокрема, зміна назви, директора, адреса, власників тощо. Саме тут можна проаналізувати секретаря, секретарську компанію або адресу реєстрації. І якщо керівництво змінилось, теж можна буде відстежити зв'язок. Буває і так, що реальний власник використовує одну і ту ж особу в якості довіреної або керівника. Всі ми неодноразово бачили випадки в журналістських розслідуваннях, коли одна особа кіпріот керувала кількома компаніями одного кінцевого бенефіціарного власника. Але це майже не стосується України, бо 99% проаналізованих нашими аналітиками компаній мають різних директорів. Тому один директор на кілька компаній в нашому випадку радше виключення, а не правило. А ще пам'ятаєте, на початку я назвав Кіпр так званим офшором. Чому? Тому що українським законодавством поняття офшор взагалі не визначено. І лише за загальними ознаками Кіпр віднесено Кабміном до держав з особливою системою оподаткування і специфікою обміну фіскальними даними. Тобто ми розуміємо, що Кіпр – це офшор, але прямо стверджувати про такий статус не можемо. Чому? Ну, певно, це комусь вигідно. Ну, отакі от справи. Якщо ви маєте думки з цього приводу, пишіть їх в коментарях, подискутуємо. На тому все, бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.